Вітаю! Мене звуть Денис Бігус. В ефірі програма антикорупційних розслідувань «Наші гроші». І сьогодні ми поговоримо про втрати бюджету від несправедливого правосуддя. І ні, ми не говоритимемо про якісь непрямі витрати, хоча вони колосальні. Неотримані інвестиції через відсутність правового поля, низький економічний рівень через незахищену приватну власність, ну і решта довжелезного переліку скорбот, які визначають наш рівень на світовій економічній арені. Але ні, сьогодні ми поговоримо про прямі втрати бюджету, про виплати за результатами рішень Європейського суду. Це працює так: якщо ви вважаєте, що держава Україна спричинила вам якусь шкоду, ви можете з нею судитись. Звісно, не в самій Україні. Для цього існує спеціальний Європейський суд з прав людини. І виграти в ньому процес проти держави – це довга і складна справа. Але якщо ви її зробите, якщо ви доведете в ЄСПЛ, що зазнали кривди від держави Україна, наприклад, у вигляді несправедливого рішення суду, то ЄСПЛ визначить вам компенсацію. І її виплатять з бюджету, хоча, будемо відверті, винен не він. Ні, звісно, потім, теоретично, Україна мала б забрати ці гроші у вашого безпосереднього кривдника, яким, скоріш за все, виявиться якийсь несправедливий суддя чи прокурор. Але за останні роки Україна програла в ЄСПЛ понад 1000 справ. Виплатила за рішеннями Європейського суду майже 2 мільярди гривень. Вгадайте, скільки з цих грошей потім стягнули з прокурорів та суддів? 0. Нічого. За їхні злочини заплатили ми всі. А держава їм потім все просто пробачила. Далі сумні історії від Данила Мокрика. 24 лютого 2002 року киянин Олександр Басенко сів на швидкісний трамвай. Коли підійшли два контролери, Олександр показав їм студентський проїзний. Ті сказали, що він не дійсний, і вимагали заплатити штраф. Олександр відмовився. Всі троє зійшли з трамваю на станції Гната Юри. Далі стався конфлікт, який згодом дійде аж до Європейського суду з прав людини. Один із контролерів зненацька вдарив Олександра ззаду ногою. Я почувствовал, что у меня левая нога не держит опору. И чувствую, что у меня темнеет в глазах. То есть я начинаю терять сознание. Начинаю подниматься, чувствую, что у меня колено вот в эту сторону вывернуто. Но они убежали на ту площадочку. У той же день Олександр Басенко подав заяву в міліцію. Розслідування тривало більше 5 років. Инспектор милиции Осолинский закрыл уголовное дело якобы потому, что у меня нету никаких претензий к нему. Своим решением прокуратура открыла новое уголовное дело и направила его на расследование. Потом второй раз мне приходит подобное же извещение, что не закрывают уголовное дело. Я опять направляю письмо в прокуратуру. Прокуратура опять проверяет, опять возвращає діло на повторне розсмотрення. Через те, що міліція затягувала розслідування, Олександр не зміг позиватися до контролерів для відшкодування завданих йому збитків. У 2008 році він звернувся до Європейського суду з прав людини. Ще через 8 років Високий суд вирішив – держава має відшкодувати потерпілому понад 11 тисяч євро. Не з кишень винних у порушенні, з державного бюджету. Тим часом один із слідчих у справі Басенка відтоді дуже виріс. Віталій Паньков сьогодні головний оперуповноважений Департаменту захисту економіки у Національній поліції. Оскільки ви були тоді одним із слідчих, які вели розслідування, то хотіли би і ваш коментар якби з вашого боку записати. Я вот, если честно, даже не понимаю, про кого мы сейчас говорим.
Коли держава, наприклад, в особі слідчого, прокурора чи судді, порушує ваші права, ви можете подати на державу позов до Європейського суду з прав людини і вимагати відшкодування. Україна програла в Європейському суді понад 1000 справ. Порушення Конвенції про захист прав людини коштували державі більше 2 мільярдів гривень. Середня вартість компенсації у випадку обґрунтованості скарг на жорстокі поводження – це там 10 тисяч євро. Є і 20, є і 125 найбільше по такій категорії справ. Але в чому тут виникає проблема? В самому рішенні Європейського суду прізвище винної особи не напишуть, встановлять лише факт порушення конвенції. Тому після цього правоохоронні органи повинні відкрити кримінальну справу повторно в Україні і визнати, хто ж був винний. Стягнути євровідшкодування зі слідчих, суддів чи прокурорів держава може, але тільки після того, як їх визнають винними в Україні. Так каже закон. Досі у нас жодного разу такого не сталося. Чому? «9 вересня 2011 року Веніамін Тимошенко і ще 150 працівників компанії «Аеросвіт» оголосили страйк. Причина – величезний борг із зарплати. В день страйку керівництво компанії подало в суд. Позивалися саме до страйкового комітету, але страйковий комітет за законодавством це не юридична особа і не фізична. Тобто навіть цей позов подати було неможливо, не те, щоб виграти. Але Бориспільський міськрайонний суд спромігся це зробити. Ганебне явище, тобто коли ти розумієш, що це не може бути, а ти ще й програєш процес, і, знаєте, ми билися як леви там, але коли ти бачиш суддю, який просто слухає твої промови, і засинає, тому що все вже вирішено і все добре. Суддя Віталій Журавський заборонив проведення страйку. У 2015 році Європейський суд з прав людини вирішив, судова заборона порушила право на мирні зібрання і об'єднання. За це порушення Україна мала заплатити страйкарям 20 тисяч євро за кошти платників податків. Карати мають у тих суддів, які приймають неправосудні рішення, тих прокурорів, які кришують ці неправосудні рішення і так далі. Я вважаю, що вони мають свої кишені за це відповідати. Хай продають свої маєтки і відшкодовують кожному. У судді Журавського, як виявилося, маєтки є. В декларації немає, а в житті є. Чому цього будинку немає в вашій декларації? Тому що це будинок моєї доньки. Якщо ви користуєтесь, ви маєте декларувати, ви ж знаєте. Я там це в декларації відмітив. Там написано, що майно, яке належить тобі чи членам сім'ї, які з тобою проживають. В якому живете також? Не знаю, я там такої графи не знайшов. Отже, щоб винний у порушенні прав людини відповів з власної кишені, треба його, винного, офіційно встановити. А це складніше, ніж здається. Слідчий каже, мої дії були законні, я так вважав, це підтвердив прокурор, який підписав подання. Прокурор каже, оцінив, було законно, що підтверджується рішенням суду. Суддя першої інстанції каже, законність мого рішення була встановлена рішенням суду апеляційної інстанції. За 4 роки Міністерство юстиції направило до різних правоохоронних органів 1600 заяв по рішенням Європейського суду, які ми вважаємо є підстави для нового розслідування. Але поки що не бачимо, що хоч одне з них чимось завершилося, на жаль. По суті, Європейський суд з прав людини тоді сказав, що ваше рішення було порушено. Тому що він сказав, що це не порушення суддів, тому що ця справа пройшла і апеляцію, і касацію. Це не порушення суддів, це було порушення держави Україна, яка своєчасно не внесла зміни в законодавство. На користь посадовцям-порушникам грає і час. Постраждалий має пройти український суд, потім європейський, виграти справу, держава має відшкодувати збитки, а потім ще встановити винного. І через те на практиці, коли вже в нас є остаточне рішення Європейського суду, закінчуються просто навіть строки притягнення до кримінальної відповідальності.
65-річна активістка Галина Швидка 24 серпня 2011 року прийшла до пам'ятника Тарасу Шевченку. Туди якраз поставив вінок Віктор Янукович. На вінку висіла стрічка із надписом «Тарасу Шевченку від народу України і президента Віктора Януковича». Тоді, як скаже потім суд, в жінки виникли хуліганські мотиви. Стрічка ця була дуже міцна. Я не могла її розірвати. Підійшов мужчина і хотів мені допомогти. Не можна. Я кричу до людей: дайте хто ножниці. Мені дали якусь, я не знаю хто, де її достав, ржаву бритвочку. І я тією бритвочкою раз відрізала президент України. Все. Суддя Шевченківського райсуду Дмитро Кравець посадив Галину Швидку за ґрати на 10 діб. За кілька років Високий суд визнав, суддя порушив свободу вираження поглядів. Держава відшкодувала Галині Швидкій 5 тисяч євро. Вони повинні платити із свого карману. Тільки тоді він буде думати, а це стоїть того чи ні. Суддю Дмитра Кравця у січні 2016 року звільнив Петро Порошенко за рішення проти активістів революції. За справу Галини Швидкої він не розрахувався. Кошти, які сплачені, і всі ті порушення, які продовжують відбуватися прав громадян України, це через безвідповідальність і брехню. Тому що кожен розуміє, що мені нічого за це не буде. Суддя Журавський зі справи Тимошенко проти України досі працює в Бориспільському суді. Тобто, 20 тисяч євро втратили просто так. Я ж розумієте, я виконував закон. Те, що закон пише, я те виконував. Проблема в тому, що ця проблема є системною. І в нас не той випадок, коли якийсь один конкретний виконавець допускає порушення прав людини. Так функціонує вся система. 16 грудня 2010 року 4 молодих активістів прийшли до Київського меморіалу Вічної Слави. Активістка Ганна Сінькова засмажила на вічному вогні яєчню. Ми вирішили виразити протест свій, власне, ось тут, проти, формально, по-перше, нецільового явно використання газу, і на сьогодні це продовжується, ми його досі вважаємо нецільовим. І по-друге, що, фактично, це символ тоталітарної епохи, і він не має нічого спільного з якоюсь пам'яттю про полеглих під час Другої світової війни. Поліція затримала Ганну через 4 місяці. Її звинуватили в нарузі над могилою. Посадили на 2 місяці в СІЗО. Коли час цього запобіжного заходу закінчився, суд не продовжив термін тримання під вартою. Але на волю активістку теж не відпустили. Мене залишили в СІЗО, при тому суддя пересвідчився в тому, що я в СІЗО, він мене бачив на суді. І знову доправив мене в СІЗО, де я просиділа, власне, 3-й місяць, без жодного рішення суду. Суд був зобов'язаний обрати запобіжний захід, або якщо він не обирає запобіжний захід після того, як сплив термін тримання, мене ж в суді, власне, тримали в клітці весь час. Випустити людину з клітки і все, вона вже не під вартою. ЄСПЛ виніс своє рішення у лютому 2018 року. Високий суд не побачив у справі Сінькової політичного переслідування. Але і так, лише за тримання під вартою без офіційного судового рішення Європейський суд присудив їй компенсацію 4 тисячі євро. Мій суддя в бігах. У мене був суддя Родіон Кірєєв, тому довго доведеться його шукати. Багатьом героям навіть нема чого втікати. Їх не шукатимуть. Якщо права людини порушив правоохоронець, то притягувати його до криміналу теж мають правоохоронці. А воно їм переважно не треба. І тут Рада Європи неодноразово наголошувала, ви повинні створити новий правоохоронний орган, тому що ви розумієте, що самі на себе правоохоронці дуже так важко відкривають справи і їх розслідують. А це повинен бути орган, який буде займатися саме цими розслідуваннями. І це Державне бюро розслідувань, яке вже було створено, тому ми тут маємо такі дуже великі сподівання. Був такий Олександр Басенко, якого там контролери побили в трамваї. Сильно. Пам'ятаєте таку історію? Если честно, то нет.